Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 25 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 21 900 осіб ліквідовано, танків 884, бойових броньованих машин 2258 артилерійських систем 411, РСЗВ 149, засобів ППО, 69, літаків 181. Гелікоптерів 154, автомобільної техніки, 1566, кораблів Катерів 8, цистерн з ПММ, 76, БПЛА оперативно-тактичного рівня 201, Спеціальної техніки 28, пускових установок ОТРК ТРК 4. Підрахунок триває.